Прощавайте побори. Напередодні нового навчального року школам та садочкам обласного центру зробили подарунок – майже 49 мільйонів додатково. Серед них і на поточні видатки, тобто так званий фонд школи – 2 мільйони 800 тисяч, із розрахунку 100 гривень на кожного школяра. За всі 25 років незалежності ми не бачили таких вливань в освітню галузь. Це кошти фактично на усе, що можливо, що могла собі дозволити міська рада. І безумовно, потрібно контролювати використання цих коштів, оскільки загроза збирання так званих батьківських внесків не зникла. Загроза не зникла, бо насправді спрацьовує такий механізм. Якщо фонд школи підживлять, то побори на так звані потреби класу ніхто не скасував. До речі, на початку червня у деяких навчальних закладах батьки вже встигли, так би мовити, скинутися. Зокрема, на меблі, яких у класах на той час бракувало. І у червні ми здали досить потужну суму. Не хочу озвучувати яку, це близько 1000 гривень на цю шафу. Коли нам стало відомо про те, що кошти додаткові виділені, зокрема і на шкільне приладдя, особисто у мене виникла така думка, можливо, ці кошти якимось чином можна повернути, ті, які вже були здані. І інше питання, чи не виходить так, що фонд школи окремо, а фонд класу окремо? Як то кажуть в анекдоті, мухи віддільно, котлети віддільно. І якщо деякі батьки будуть охоплені прагненням безкінечно вдосконалювати і вдосконалювати, клас, а інші просто не потягнуться, то чи щось зміниться взагалі в ситуації зі школою? На запит з приводу такої ситуації у школі надійшла відповідь з міського управління освіти, де повідомляють, цитую, «Будь-які придбання носять добровільний характер і не можуть бути примусовими, тому сума збору близько 1000 гривень з батьків є неприпустимою». Про те, що в деяких хмельницьких навчальних закладах триває збір коштів, знають і посадовці. Поки що вони отримують переважно неофіційні нарікання на побори, утім таким повідомленням вірять. І в мережі інтернет, і в групі, і особливо в особистих повідомлень надходять інформація про те, що все ж таки, не дивлячись на те, що кошти містом виділені на віконні блоки, на санвузли, на перекриття дахів, на асфальтування, кошти продовжують збирати. І кошти немалі. Від 400, від 500, а в деяких випадках від 1200 гривень. Батьківські комітети є двох типів. Перший – ті, які дійсно намагаються зробити школу краще, там, моніторять там, стан кухні, так треба вбратися. А є батьківські комітети, які зрослися з директорами. В деяких школах використовується просто як інструмент адміністрації для збирання коштів з батьків. Так? Тобто це збирає не вчителька, не директор, а збирають батьківські комітети. Отож, незайвим буде знати, додаткові бюджетні кошти підуть на встановлення нових вікон, санвузлів, перекриття дахів, асфальтування, підручники для перших, других, четвертих та сьомих класів, спортивний інвентар, нові шкільні парти, а також меблі та м'який інвентар для дошкільних закладів.